Щороку конкурс «Королева України» не перестає дивувати нас цікавими та благородними проектами. І сьогодні «Світські хроніки» завітали на благородний вечір від серця до серця, метою якого є допомога самотнім літнім людям та спеціалізованим установам, у яких вони знаходяться. Королева України – це не тільки краса, грація, це ще й доброта. От для тебе що означає благодійність і доброта в житті? Я неоднократно участвувала в благотворительних і аукціонах, і вечорах, і предоставляла собственні лоти. Мені кажется, що публічний чоловік обязан так или иначе вносити свою лепту в підтримку кого-то или каких-то важных соціальних моментів. Поэтому да, я здесь тоже, потому что здесь много моих друзей, во-первых. Во-вторых, я просто приятно зайти и увидеть хорошие горящие глаза. А якби тобі в житті був шанс обрати або красу, або доброту, що б ти вибрала? Я уверена, что я не один человек, который считает, что нет красоты без доброты. Я не могу, и нельзя на две чаши весов поставить красоту или доброту. Они уравновешены. И только в таком случае они имеют право на существование. Потому что красота без доброты, она быстротечная, она может завлечь, заинтересовать буквально какое-то количество секунд. Доброта без красоты, возможно, останется просто в тени и незамеченной. Поэтому я за удачное совмещение и за вот этот вот баланс без швов. Ви взагалі нестандартно в цьому році підійшли до тематики, адже кожного року це допомога діткам була все ж таки. А в цьому році літнім людям. А от скажіть чесно, чи готові дівчата, ну скажімо, на челендж, на такий, на виклик, не просто намалювати картину і продати її як лот, а вдягнути рукавиці і піти прямо туди, до цих установ, і допомогти, наприклад, санітарками попрацювати там. Як ви думаєте? Ми багато розмовляли об цьому проєкті. Да? Діло в тому, що самая незахищена частина населення – це діти і старики. Це ті ж діти, да? И мы уже думали, что не обязательно брать лопату, хотя и часть королев это сделают. Но еще будут проведены мастер-классы по хендмейду, да, по флористике, по кулинарии. Мне кажется, не важно, кому ты помогаешь. Главное, как ты помогаешь, с каким сердцем, с какой душой. А не важно, ребенок это взрослый или одинокий человек. Ваш проєкт, ваші вистави дуже яскраві і вони запам'ятовуються глядачу. Скажіть, будь ласка, взагалі з чого все починалося? Як ви познайомилися? Де ви зустрілися? Як будь-який творчий продукт, він починається з замислу, він починається з іскри, вдохновення, з пошуку. Так ми не стали виключенням. Ми познайомилися, розкомилися, вирішили створити вместе. Діма предложив прекрасную, гениальную пьесу Антона Павловича Чехова «Три сестры». Ну и так родился спектакль. Чому вы играете российскую классику? Обираете? Чехов равно популярен как в русскоязычной среде, так и его пьесы переводятся на все языки мира. А Набоков, в принципе, литературоведами даже не причисляется к российской литературе, потому что и к русской литературе, потому что он большую часть все же своей жизни прожил в эмиграции и писал, и вторым языком его стал английский, и «Приглашение на казнь», то есть последних произведений, кстати, написано на русском, а вот уже «Лолита», которую знают все, написано в оригинале на английском языке, и американцы считают его американским писателем. Як ви ставитеся до благодійності? І взагалі, що це таке? По-справжньому благодійність. Я відвечу як мізантроп. Я проти публічної благотворительності. Я вважаю, що істинне добро робиться тихо, наедине со своей совестью, і коли ти бачиш очі людей, яким допомагаєш. Вот це істинне добро. Сьогодні ми на благодійному вечорі від серця до серця. Як ставитися ви до благодійності? І що ви робите у цьому напрямку? Ви знаєте, я дуже відношусь положительно к этим всем мероприятиям.
Потому что я сам много провожу таких мероприятий и здесь, и будучи в Америке. Мы приглашали очень много людей, которые не могут посещать какие-то мероприятия. И очень приятно, когда ты знаешь, что ты можешь подарить частичку любви, частичку сердца этим людям. Дать что-то то, что они не всегда могут получить. И очень прекрасно чувствовать себя полезным для этих людей и дарить свою любовь. На цьому вечорі стартує національний конкурс «Королева України». І сьогодні дівчата підготували лоти. Вони дуже старалися для того, аби продати це як можна дорожче і привнести більше коштів, так, у благодійну справу. Ти збираєшся щось собі купити? Я думаю, да. Это очень нужное дело. Благотворительность всегда я приветствовал и всегда поддерживал. Мабуть, ми усі помітили, що час прискорюється. Але мало хто, я думаю, задумується над тим, яким буде майбутнє. І от, наприклад, ти. Часто ти думаєш про те, якою буде твоя старість? Наша життя така перевінчива, що ніхто не знає, що у нас буде завтра. Всі люди, знаєте, є така поговорка, всі люди живут так, как будто никогда не умрут, а когда умирают, как будто никогда и не жили. Ти званий гість, член журі на конкурсах краси. Скажи, а які відмінності от в організації, у проведенні конкурсів між Україною і Венесуелою? О, це такий вопрос, який я завжди собі задаю. Во-первых, хочу вам сказати, що, к сожалению, у нас в Україні дуже красиві, дуже талантливі дівчатки. Но іноді буває так, що ви не доподготавливають. Но самое важное, мы идем к этому. Слава Богу, что сейчас очень тщательно подходят конкурсы именно отбирание самых девушек, подготовка к ним, потому что не просто нужно красиво быть, не просто нужно красиво дефилировать. Нужно уметь танцевать, нужна пластика, нужна харизма, нужна огонь в глаза. Может быть, и поэтому именно конкурс «Королевы Украины» всегда на высоте, потому что я нахожусь в жюри, я всегда работаю с нашими красивыми девушками. Денис, скажи, а які твої критерії краси, які тобі дівчата подобаються? Разные девушки мне нравятся. Я могу сказать одно, что я точно не фанат блондинок. Это так могу сказать. То есть как бы брюнетки, да, да, да. А это вот все, все, что я схожу с ума. Главное – это глаза. Не знаю, почему-то они цепляют меня. И вообще я не знаю, что есть какие-то, знаешь, четкие критерии, по которым мне должна девушка понравиться. Я считаю, это зависит от человека непосредственно. И от магии, которая может между нами произойти. Дуже приємно, що молодь розуміє, що таке благодійність. І взагалі, от з чого у тебе все починалося? Як ти прийшов до цього? Ну, я, во-первых, считаю, що якщо чоловік може как-либо помочь, то он обязан это сделать. Потому что человек, который бездействует, он, по сути, вот в американских законах даже есть. Если человек бездействует, то он, грубо говоря, есть соучастником преступления. Если я знаю, что я могу чем-то помочь, то я обязательно это сделаю. Сьогодні у тебе почесна місія, ти ведеш цей захід, цей концерт. Скажи, а хто тобі із дівчат сподобався? Ти вже бачила конкурсанток? Вы знаете, я сегодня соведущая мероприятия вместе с Славикой, вместе с Костей, Рика. И девушки я еще не видела. Для меня будет сюрприз, поэтому на месте я уже с фавориткой определюсь. Просто в конце вечера мы должны выбрать мисс благотворительность. Каждый год участницы конкурса Всеукраинского «Королева Украины» проводят подобные благотворительные мероприятия. Выбирается мисс благотворительность. В принципе, надеюсь, мое мнение учтут. И мы выберем достойную девочку, которая действительно есть потребность помогать, делать добро, потому что если вы не чувствуете внутри потребности, то ваше добро будет просто обязаловкой. Чи вели
велике місце займає у твоєму житті благодійність? Чесно, дуже не люблю це слово благодійність. Ну, прямо от не біжу. А знаєш чому? Тому що воно заїжджене. І ми вже от патріотизм, благодійність, Україна, віддати себе за батьківщину – це вже просто слова. Тому що ми надто часто використовували їх не за призначенням. Тому як ти це розумієш? Для мене просто огромний кайф бути в місті, в какой-то такой, может, это страшное слово будет, в какой-то такой маленькой нелегальной секте людей, которые, в принципе, никак не связаны друг с другом. Но вот этот и этот человек готовы отдать часть своего времени, часть своего, средств, что ли, своих каких-то способностей людям, которые, в принципе, никому не нужны. Ну вот пофиг остальным людям. И я дорожу этой возможностью объединения какого-то такого, знаете, это огромное мышление новое какое-то в Украине, его не было раньше. Не знаю, с какого момента оно началось. И вот это огромный кайф быть одним из них, вот этой большой системы, которая готова кому-то помочь. Не надо это называть красивыми словами, это не нужно вообще никак называть. Надо просто вот бабушка роется в мусорке, ищет себе еду. Вот просто помоги чуть-чуть, так, чтобы никто не знал об этом. Не так-то просто зробити добро. З якими проблемами ти стикалася? По-перше, я бачила дуже велику байдужість людей. І це лякає, реально лякає. Тому що люди вже не вірять в те, що можна комусь допомагати. Але допомогти це дуже просто, ти сама знаєш. Ти можеш щось купити, маленьку якусь річ, для когось це буде дуже мати велике значення. Да? А як ти вважаєш взагалі, яка місія конкурсів краси усіх часів, усіх народів? Адже вони проводяться для чогось. Мені здається, що коли ми маємо щось красиве, красивих дівчат, красиві картини, красиві статуетки, все, що наш зір приваблює, це прекрасно. Воно підіймає настрій, воно надихає, і це круто. А ось такі конкурси краси, це ж просто ти приходиш і купаєшся, насолоджуєшся усім цим. Ну, це просто ми маємо проводити. Я просто згадала цитату з твого, до речі, ВК. Жінка, вона як музика. Пам'ятаєш, це ти виклала у себе? Її можна любити, навіть не розуміючи. Але знаєш, побутує така думка в світі навпаки. Ми любимо те, що ми розуміємо. Мені здається, що це в дійсності проблема нашого суспільства, тому що ми не готові приймати справжність і правдивість. Люди дуже бояться правди чомусь. Тобто, коли ти кажеш, що воно чорне, людям чомусь здається, що воно біле. Коли ти кажеш, що воно біле, людям здається, що воно чорне. Мені здається, треба зараз настав такий час, що потрібно більше відкривати очей. А мені здається, що більше все-таки треба відкривати сердець для того, щоб зрозуміти навколишній світ. Ми всі міняємось. І ми, жінки, міняємось. Адже жінки, це я не знаю, чому їх кажуть, що це слаба половина людства. Це насправді сильна половина людства, тому що жінки, особливо України жінки, я не знаю, вони на собі, напевно, 5 кутів тримають. І якщо б було більше, вони б і здатні були більше тримати. Яке ваше ставлення до благодійності і чи берете ви в ньому участь? Я допомагаю дітям, коли всі говорять соціальне, то есть, на самом деле я это делаю и не по зову того, кто там хотел организовать, я просто это делаю все время. Тихо. Ну а зачем громко? Это тишина. Это тишина, которая приятна будет и детям, и их родителям. Я взаємосвязі работаю с родителями, с дітьми. Любов все переможна. Скоро День Святого Валентина. Що ви побажаєте нашим українцям? Ну, девочкам цвету, внимание, улыбок, обнимашек. Я думаю, в этот день все позитивно должно сложиться. Сьогодні благодійний вечір.
Що для тебе означає благодійність? Наприклад, якби ти стала президентом України, уявімо, з чого би ти почала свій шлях? Ви знаєте, на превеликий жаль, в наш час благодійність – це щось незвичайне. Це завжди якась подія, благодійний вечір, всі йдуть на цю подію, як на велике свято. Це на превеликий жаль, тому що благодійність повинна бути кожного дня. Тому що саме в доброті, в людяності закладається людська особистість. Те, як ми відносимося до старших людей, тому що така тема сьогодні, так, літні люди, це характеризує нас як людей, яких навчили поваги. Тому що повага прибивається в сім'ї. Якщо ми не маємо поваги до старших людей, які просто проходять по вулиці, то яку ми повагу можемо мати до своїх рідних? А ми всі йдемо до того віку, що ми будемо на їхньому місці. І тоді ми задумаємося, а ми ж могли робити не так, ми могли бути краще. Справжній гурман української жіночої вроди. І по-хорошому ви такий вредливий критик. От, казалось би, вона така скромна і нормальна, а тут виходить, і вона королева. І всі дають їй предпочтення. Це дуже завораживає, це цікаво. Це, так сказати, теж вид соревновательний. Тому цим захоплююся, цим якби завораживає, це цікаво смотреть, цього чекаєш. Ваші побажання напередодні Дня Святого Валентина усім українцям. Накануні такого хорошого праздника можна пожелати всім тільки любви. Любви, очень хороших отношений, друг, і, може бути, новизни какой-то в этих отношениях. Это очень важно. Зовсім молода і дуже приємно тебе бачити на благодійній акції. Скажи, давно вже займаєшся благородними справами? Взагалі стараюсь. Стараюсь допомагати дітям. Всі свої старі ігрушки, всі свої старі речі я даю іменно в дитячі дома. А от іменно допомогти пожилим людям – це у мене вперше. Сьогодні виконуєш пісню, так? Да, свою першу пісню, дебютну, яка називається «Більше не буду». І навіть місяць назад у мене вийшов кліп. Пісня, звісно ж, про любов. Я ж дівчинка. А я думала, більше не буду, це не буду більше слухатися свого продюсера. Ти його не боїшся? Ну, знаєте, іноді буває таке, що от, як щось скажуть мені, так я прям думаю, так, все, завтра йду, там учу реліз, учу, читаю книги, танцюю, пою, все делаю. Ну, іноді він такий хороший, він мені просто як папа, він мені все допомагає і об'ясняє, як краще. Ведь він вже в цьому ділі не перший рік, тому я йому довіряю. Ти справжня молодчина. Браво! Твій лот продався за 10 тисяч гривень. І це була дуже цікава робота. Це була картина, намальована дітками з дитячого будинку. Так, вони малювали руками. І ти їм допомагала. Як усе відбувалося? Так, дійсно, робота була зроблена дітьми з дитячого дому. Ми робили її власноруч фарбами. Знаєте, дуже приємно, що у самих дітей хоч і життя не ідеальне, але вони з радістю, ще з відкритим серцем погодились допомогти от, у цьому аукціоні. Що було зображено на цій картині? Що це символізувало? Взагалі ми просто малювали, не думаючи, що ми будемо зображати, ми намалювали абстракцію. Кожен, хто дивиться на цю картину, бачить щось своє. Тобто це навіть як полум'я багаття, на яке дивишся, просто заспокоюєшся, врівноважуєшся, ставиш свої цілі, плани і йдеш далі. Ти
велика молодчина. Твій лот продався за $200. Це, ну, на хвилиночку, 6 тисяч гривень. Тобто один із найдорожчих сьогодні на аукціоні. І це був вінок. І ти відкривала, до речі, весь аукціон. Напевно, тобі було страшно трошки, переживала? Так, дуже-дуже було страшно, так як я перший раз участвую в такому роду мероприятии. І я дуже волновалась, як приймуть, як все це буде відбуватися. Було страшно. Як виникла ідея взагалі такого лоту? Чому віночок? Вінок, тому що у мене є знайома Наталя Велика. Вона сама руками робить вінки на голову і вінки там к Пасхи, к Рождеству, к всім праздникам. У мене золоті ручки. І у мене одразу перша мисль виникла, коли нам об'явили об аукціоні Наташа. Я к ней обратилась, она сделала для меня венок. Мы долго обсуждали, выбирали, какие цветы, какой формат будет венка. И в конечном счете пришли, к чему пришли. Яка якість твого характеру має неодмінно привести тебе до перемоги? Улыбчивость, думаю. Тебе дуже гарна посмішка, правда? Спасибо большое. Сьогодні ми мали таку честь милуватися вашими прекрасними вишитими сукнями. І, до речі, нещодавно у вас був показ у Львові цієї колекції. А чому обрали Львів? Львів – це, можна сказати, столиця української моди, я так скажу. Не тільки моди, але взагалі української культури. Тому Львів для нас має неабияке значення. Ми маємо там багато клієнтів, шанувальників. Тому, звісно, що Львів – один з перших. Ви займалися дівчатами, ви їх одягали там. Там все допомагали їм. Ну, красуні наші дівчата, правда? Українська врода, вона все ж таки своєрідна. Чудові дівчата, завжди конкурс мене радує. Ми можемо споглядати гарних дівчат. Слава Богу, що в нашій країні є така. На вашу думку, краса – це велика нагорода чи велике випробування? Ой, не знаю, складне запитання, тому що воно таке багатогранне. Я думаю, що якщо в правильному руслі використовувати красу, так, да, і цінувати, то звичайно ж це нагорода. Я тебе вітаю з тим, що ти заслужила цю перемогу саме благою справою, розумієш? І це дуже символічно, напевно, для тебе, так, така перемога. Скажи, що ти представляла лот? Це була вишита картина, так, бісером? Да, я представляла вишиту картину бісером. Це була ікона Божої Матері, дуже довго вишивала. Все хорошо получилось, и я вообще считаю, что все девочки очень старались, вложили душу в свой лот, и вообще все очень большие молодцы. Така думка, мені просто знайом недавно сказав, я в нього спитала, як ти оцінюєш жіночу красу? І він сказав, п'ята точка, потім груди, а потім тільки мізки. А ти як? З чого починаєш? Однозначно, внешній дан – це лицо. П'ята точка на п'ятому місці, во всякому випадку для мене. І, звісно ж, це... Чтобы человеку было интересно, о чем-то поговорить. Твои побажання на честь Дня Святого Валентина, что будет незабаром? Я хочу всем пожелать тех, у кого есть любовь, храните ее, берегите. А те, кто еще в одиночестве, найдите, наконец, того единственного, либо ту единственную и дарите друг друга. Дорогі друзі, тільки разом ми можемо змінити цей світ. Даруйте один одному тепло, добро, любов, співчуття і турботу, і наше з вами життя стане кращим. З вами була Дарина Ільвовська, солістка дуету «Доміно» та ведуча програми «Світські хроніки».